Світ стає іншим. Кіберзагрози стають серйозним випробуванням для країни та кожного громадянина. Наше завдання – реформа системи кіберзахисту, щоб країна та ви були готові до нових викликів та загроз. Вже зараз розпочалися важливі зміни в системі кіберзахисту та реагуванні на кібератаки держави. Ми почали будувати єдину екосистему захисту країни з чітким розподілом функцій та алгоритмів реагування на інциденти. Ми оновлюємо Державний центр кіберзахисту України. Оновлений кіберцентр UA30 – це організація, яка надаватиме послуги як державним органам, так і кожному громадянину. Ми стаємо ближчими до вас. В оновленому центрі кіберзахисту розміщується урядова команда реагування на комп'ютерні надзвичайні події України – CERT-UA. Це єдина акредитована FIRST команда з України. Це оновлений тренінговий майданчик. Унікальна в Україні можливість відпрацювати реальні сценарії кібератак в навчальному середовищі. Таких центрів тільки 20 у всьому світі, а в Україні він єдиний. Наші завдання зараз – захист державних реєстрів, побудова нових стандартів захисту на рівні найбільш розвинутих країн світу. А поки ви дивитесь цей ролик, команда служби веде постійний моніторинг кібербезпеки в режимі 24/7 за допомогою сенсорної інфраструктури. І саме ми реагуємо на кіберінциденти. Ми модернізуємо систему кіберзахисту, щоб захистити державні інформаційні ресурси від нових кібератак. А ще створимо Національний центр резервування державних інформаційних ресурсів, який, як швейцарський банк, надійно зберігатиме дані в зашифрованому вигляді. І, звичайно, навчимо всіх відповідальних за захист даних. Такі фахівці повинні знати, як використовувати сучасні системи та стандарти захисту. Гарантія вашої безпеки – це сучасні інструменти. Захист даних з боку держави та ефективні сервіси реагування – це також наші завдання. Але потрібна і ваша допомога. Цими інструментами потрібно користуватися. Будьте з нами на зв'язку. Світ змінюється дуже швидко. Стежте за змінами.